Ці подонки повинні до кінця свого поганого життя знати, що будуть великі оглядуватися. Тому що через місяць, через рік, через п'ять, через десять років довгі руки українських спецслужб найдуть цих вбивців. Путіна не буде. А наші спецслужби знайдуть кожного, хто виконував накази Путіна, хто вбивав українських громадян, хто вчиняв злочин на території України, дістав з-під землі, де б вони не були, в Бурятії, Чечні, в Тубі, де завгодно, хоч космос, хоч мандатний. Я, солдат Лашко, зрочисто представляю українського народу і свого присягу на вірність українському народу і складу.